Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі час прогнозу погоди. З вами синоптик Ед, і я вже готовий поділитися своїм баченням 21 травня. Невеликі геомагнітні збурення, ультрафіолетовий індекс від 3 до 5. І помірна хмарність. Такий четвер буде у дніпрян. Не жарко вранці та ввечері, 11 із плюсом, а в день максимум 16 градусів тепла. Місяць у тільці вже майже розтанув, адже наближається новолуння. Атмосферний тиск у межах норми. Сухо, а південно-західний вітер надто слабенький, щоб принести вологу. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй! Мешканці Нікополя та Марганця сонця не побачать аж до ранку п'ятниці. І особливим теплом теж вас не порадую. Від 12 до 15 градусів вище нуля. Сварити, думаю, варто північний вітер. Саме він пануватиме на півдні нашої області у четвер. Прохолодніше також у Кривоморозі та Жовтих водах. Вранці та ввечері плюс 12, а вдень до 15 градусів тепла. Опадів не передбачаю, але настрій перед новолунням у четверга похмурий. Вітер північний з поривами до 13 метрів за секунду. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград у вас 21 травня буде хмарно з проясненнями. Вранці плюс 10 градусів, вдень повітря розігріється до 16 і ввечері буде плюс 13. Північно-західний вітер дозволить собі спонтанні пориви до 11 метрів за секунду. Цей четвер вирізняється поміж усіх четвергів травня, бо він третій у місяці. А саме на нього припадає Всесвітній день вишиванки. Це самобутнє свято не прив'язано до жодного релігійного чи державного. Ідея належить Лесі Воронюк. У 2006-му вона була студенткою Чернівецького національного університету. Дівчина запропонувала одногрупникам та іншим студентам обрати один день і всім разом одягнути українські вишиванки. Тоді її підтримали всього кілька десятків людей, в тому числі викладачі факультету. Але вже за кілька років свято стало масовим. Спочатку всеукраїнським, а потім до нього долучилася українська діаспора та прихильники України по всьому світу. Першим із моїх колег-телеведучих у вишиванці з'явився, мабуть, знаменитий дід Панас. А у 2015 році в Києві зафіксували рекорд. Австралійський художник Гвідо Ван Хелтен закінчив велетенський мурал. Дівчина у вишиванці. 43 метри завишки. Це найбільший твір вуличного художника на території Європи. Про вишиванку можна розповідати нескінченно довго, але мій час в ефірі уже вичерпався. Носіть автентичний одяг хоча б у свята. Це гарно і своєрідно. З вами був синоптик Ед. До побачення!